В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас! Хто і кому на лікування збирає гроші на вулицях Хмельницького, почали з'ясовувати місцеві волонтери громадських організацій. Відео з результатами своїх рейдів вони розповсюджують серед користувачів соціальних мереж, аби люди знали, як не потрапити на гачок шахраїв. За словами прес-секретаря управління патрульної поліції в області Романа Мартинюка, протягом минулого року поліцейські отримали 9 викликів від хмельничан стосовно підозрілих осіб, які збирають гроші у перехожих. Цього року таких викликів не було. Кому і для чого хмельничани віддають гроші, розбиралась Анастасія Олексюк. Ми ж хочемо вам допомогти. Покажіть, будь ласка, діагноз. Авторка цього відео – волонтерка благодійного фонду «Твори добро» Олена Карпова. Каже, жінка збирала кошти для 6-річного сина з діагнозом травма черепа. Побачили оцю жебрачку і захотіли перевірити, чи насправді це так, і чи насправді є в неї хоча б якісь документи, які підтверджують діагноз хлопчика. Якби вона хоча б пішла з нами на якийсь контакт, якби вона пояснила, якби вона, можливо, щось розпитала, тим більше, що ми сказали, що ми з благодійного фонду, вона того не захотіла робити, тобто це вже говорить про те, що там не все так гладко. Олена Карпова додає, у подібних ситуаціях була двічі, до поліції не зверталась. За словами прес-секретаря управління патрульної поліції в області Романа Мартинюка, особи, які мають відповідні документи, не порушують норм чинного законодавства України. Прибувши на місце подій, в кожному виклику патрульні дивляться на цих людей, з'ясовують причину збору коштів та перевіряють документи цих осіб, а також документи, які підтверджують туди, куди вони хочуть ці кошти відправити. Наприклад, на лікування дитини або збір там в благодійність. Роман Мартинюк додає, перевірити достовірність документів особи, яка проводить збір коштів, може кожен. Тобто ціль – призначення даних коштів. Якщо на лікування дитини, то не так важко перевірити ім'я, фамілія дитини, а також ім'я, фамілія особи, яка збирає кошти. Якщо, наприклад, особа збирає документи на дитину, якої вже, на жаль, немає в живих, або дитина, яка має іншу фамілію від особи, яка збирає кошти, і в цій особи немає ніякого доручення від її справжніх батьків, то такі документи, напевно, все ж таки підозрілі. І заслуговує така ситуація виклику слідчо-оперативної групи для з'ясування всіх обставин по суті. У Хмельницькій області зареєстровано 160 благодійних організацій, повідомляє начальник головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області Віктор Худяк. Голова благодійного фонду «Твори добро» Максим Мужичук каже, допомагають людям, які потрапили в складні життєві обставини. Будь-яка людина, яка потребує допомоги, вона не буде стояти навколішках і просити. Просиш гроші непонятно на що і назбираєш 20 гривень. Ліпше ж звернутися до якісь офіційні організації, ті самі навіть міську чи обласну раду, вони нададуть допомогу, я вже знаю з власного досвіду. 80%, навіть 90% волонтерів, які працюють в Хмельницькому, вони знають всю ситуацію по дітях, про якісь складні ситуації, яких людей є, кому допомогти. Якщо ця організація не допомагає, то хтось інший допомагає. Я собі збираю досі, я слаба, маю карту, мені приймати. А ви знаєте, що є громадські організації, яким можна звернутися? Знаю, але вони мені кажуть, щоб я ще не на пенсію. Воно мені не так вже сложно. Максим Мужийчук перевіряє чесність осіб, які збирають гроші. Каже, такі люди розташовуються у центрі міста вранці та ввечері. Простий лайфхак. Хочеш допомогти, не знати як, не звертай уваги на свої емоції. Запитай, представся, що ти волонтер і маєш бажання допомогти. Попроси документ для фотографування, говориш їй такі слова, що давайте я сфотографую, я вдома промоніторю ситуацію, позвоню до знайомих волонтерів, знаю дійсно потребу, можу допомогти. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник, новини, Поділля, Центр. Набув чинності закон, що дозволяє кожній громаді самотужки вирішувати, прихожанам якої церкви бути, а також прописує механізм переходу від однієї до іншої. Зокрема, це стосується тих громад, що хочуть від Московського патріархату піти в підпорядкування до помісної Української православної церкви. Цей закон Рада ухвалила 17 січня. Тепер, щоб перейти до іншої церкви, за це мають проголосувати 2/3 членів громади. Ті, хто проти, можуть утворити нову громаду – і укласти договір про користування приміщенням церкви.
Підвали хмельницьких багатоповерхівок розпочали перевіряти рятувальники. Сьогоднішній рейд став першим у цьому році. За словами провідного фахівця Хмельницького міськрайонного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Олександра Сікорського, роблять перевірки для попереджень пожеж. Каже, виявлені недоліки, через які можуть статися займання у підвалах житлових будинків, мусять ліквідувати працівники муніципальних компаній. Та додає, початку року через займання у підвалах житлових будинків сталося у Хмельницькому 4 пожежі. Сьогодні рятувальники провели перевірку підвалів багатоповерхівок міста. Для попереджень загорянь пожежники виявляли легкозаймисті предмети. Відповідно до затвердженого графіка відпрацювань, сьогодні ми провели відпрацювання одної з управляючих муніципальних компаній міста, під час якого здійснили обходи підвалів багатоквартирних будинків по вулиці Чкалова 13, 17 та Курчатова 1Б. Під час заходу ми виявили те, що підвальні приміщення захаращуються горючими матеріалами. Також допускається з'єднання та відгалуження жил і проводів не за допомогою опресування. Ми будемо пропонувати керівництву компанії усунути вище зазначені порушення. Виявлені рятувальниками у підвалах дерев'яні двері, картонні ящики, толь та скловату комунальники обіцяють прибрати наступного дня. Прибирання підвалів ми здійснюємо два рази в рік. Сьогодні було виявлено дошки і найближчим часом ми приберемо. Мешканка будинку номер 13 по вулиці Курчатова каже, що впевнена у тому, що у підвалі їх багатоповерхівки пожежі не виникне. Я впевнена в своєму будинку, в крайньому випадку я впевнена в своєму підвалі, що там прибрано, там лишніх матеріалів і нічого не валяється. За словами Олександра Сікорського, цього року у підвалах багатоповерхівок сталося 3 пожежі. Минулого року за січень місяць у підвалах виникло 2 загоряння. Всього за 2018 рік сталося 12 подібних пожеж. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Дівочі команди Деражнянської дитячо-юнацької спортивної школи завершили перший тур зимового чемпіонату України з пляжного волейболу. На змагання серед спортсменок до 15 років у Первомайськ Харківської області виїжджали 5 команд з Деражні. Тренер відділення волейболу Юзефа Слівінська повідомила результати. Прийняло участь 37 команд. Нашу область представляли 5 команд. І ми маємо непоганий результат, тому що діти наші наймолодші. Ці учасники – це дітки, які народжені 2005 року. У нас в сімерку зайшло 3 наших команди. Це найкращий результат. Якщо навіть по підсумку брати, наприклад, то тільки команда Чорноморська, команда Первомайського, Сум, а тоді Деражня і 4-та Деражня, 5-та Деражня, 7-та Деражня. Це так гарно дивитися на підсумкову таблицю. Другий тур змагань відбудеться в Новій Каховці Херсонської області 22-24 лютого. Юзефа Слівінська каже, дівчата до 17 років сьогодні вирушили на другий тур чемпіонату України в Харків. Завтра в них почнуться ігри. За словами тренера з волейболу, перший тур волейболістки відіграли в Кривому Розі Дніпропетровської області. Там змагалося 42 команди. Відбувся перший тур до 17 років, в якому прийняло участь 3 наших команди. Там було 42 пари зі всієї України. Дівчатка наші були представлені 2 суміжними парами. Пара Ковальчук-Чмінь – це Деражня Харків, пара Войтюк-Товстенко – це Деражня Житомир і чисто Деражня. Чисто Деражня посіла 17 місце. І знову ж таки, дівчатка всі були 2003, а наші всі 2004 року. Тому я рахую, що це непоганий результат серед 44 команд. Дев'ятими стала пара Деражня. Деражня Житомир – це Войтюк-Товстенко. І четверте місце посіло і виходило в фінал. Ну, зупинилась на четвертому місці Ковальчук-Чміль – це Деражня Харків. Завтра в Красилові стартує клубний чемпіонат України з настільного тенісу серед чоловічих команд Суперліги. Олександр Євтішенков, директор Красилівської дитячо-юнацької спортивної школи, на базі якої відбуватимуться змагання, повідомив, у Суперлізі грають найсильніші тенісисти України з Києва, Львова, Дніпра, Харкова, Луцька, Сум та Бердичева Житомирської області. Хмельницька область на клубному чемпіонаті України не представлена. За словами Олександра Євтішенкова,
Людмила Красилів уперше приймає змагання національного значення для популяризації виду спорту, оскільки в Красилівській ДЮСШ працює відділення настільного тенісу для юнаків та дівчат. Змагатимуться учасники клубного чемпіонату України за коловою системою впродовж 3 днів. Щодня відбуватимуться 3 тури. Офіційне відкриття завтра о 10-й годині. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. Побачимось!